Ну, забили ми перші два швидких м'ячі, десь, може, трошки розслабились. Маріуполь це відчув, почав додавати. Але коли був рахунок 2-2, ми грали тільки на перемогу і на 100% знали, що переможемо, бо ми більше хотіли. Звісно, коли ти виграєш перших три стартових тури, це дає тобі сил, дає тобі впевненість. Ми зараз йдемо на такій переможній хвилі. Я гадаю, що ми будемо вигравати і надалі. І порівнювати з минулорічним чемпіонатом, гадаю, не треба. В цьому чемпіонаті багато що змінилось. Ми провели аналіз над своїми помилками. І ось результат.